Водителя нема. Гуманітарна місія з пошуку та ексгумації тіл українських військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Поки ці кілька слів не були практичного змісту, довелося подолати чимало. Ініціатори проєкту, фахівці Міністерства оборони України, розуміли, що працювати доведеться на території непідконтрольній українській армії, а це означає особливі умови. Було одне із условий головних, це те, що в цій місії можуть прийняти участь тільки громадянські лиця. Хто має стати виконавцем місії, питань не виникало. Для цих людей вислів «якщо не я, то хто» вже давно перестав бути просто девізом. Місія поєднала пошуковців Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять», науковців Національного воєнно-історичного музею України та представників ще кількох громадських організацій. «Волонтер» в перекладі з латинської означає «добровільно». Вони цілком добровільно, озброївшись лише яскравими жилетами, їдуть туди, де люди вважають за потрібне озброюватися автоматами. Да, ти розумієш, що ти головний чоловік з ружьом і стоїш під стволом автомата, тому в будь-якому випадку тяжко. Це не єдина ймовірна небезпека, але людина звикає до всього. Та неможливо звикнути до вигляду тіл загиблих. І не лише тому, що вони вже не один тиждень лежать в землі чи повністю обгоріли. Важко усвідомлювати, що більшість цих хлопців вдома ще чекають. Навіть коли офіційно проінформовані про загибель, та надія завжди залишається. І пошуковці мають позбавити рідних останньої надії. Адже не менш важливо, щоб саме рідні проводжали в останню путь. За понад 2 місяці роботи місії волонтерами опрацьовано більше 10 населених пунктів та більше 40 місць поховань в зоні АТО. Виявлено близько 160 загиблих, серед яких і солдати протиборчої сторони. Діло в тому, що ми смертними не воюємо. Тіла українських військовослужбовців передаються Міністерству оборони. Налагоджено процедуру відбору проб ДНК, що допоможе встановити особи загиблих. Ми не займаємося ідентифікацією, ми не говоримо про те, що кого знайшли, і не маємо на це права. Але вони допомагають міру своїх можливостей. Для зв'язку з рідними загиблих при Союзі Народна пам'ять створено безкоштовну гарячу лінію. Активно працює і сайт з пошуку зниклих безвісти. Фінансується місія лише за рахунок добровільних пожертв, яких, на жаль, катастрофічно не вистачає. Але це не стане на заваді роботі волонтерів. Благодарність вам і від нас, і від батьків. Тому що цим ділом не кожному дано займатися, не кожен може цим займатися. Раніше вони шукали, аби достойно поховати солдатів Першої та Другої світових воєн. Це отримало назву «Вахта пам'яті». Сьогодні, коли в літопис нашої країни безжально увірвалася ще одна війна, пошукові вахти трагічно видозмінилися. Тепер це не просто вахта пам'яті, це вахта честі. Thank you.